Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Непрацездатні вогнегасники та електроприлади поруч з горючими матеріалами. В Хмельницькому провели профілактичний рейд на різдвяному ярмарку. На Хмельниччині розпочинає діяти громадське формування «Лісогринівецький щит». 8 команд взяли участь у відкритому міському турнірі з гандболу. Непрацездатні вогнегасники, електростаткування поряд з горючими матеріалами та мангали занадто близько до будиночків. Такі порушення виявили працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій під час профілактичного рейду різдвяним ярмарком, що з 1 грудня працює в обласному центрі. Як дотримуються протипожежної безпеки та які є порушення на Хмельницькому різдвяному ярмарку, разом із надзвичайниками бачили і наші кореспонденти. Хмельницькі надзвичайники перевіряли наявність вогнегасників, вчили працівників яток та будиночків ними користуватися та проводили бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки. На початку ярмарський інструктаж з пожежної безпеки, а саме як користуватись вогнегасником і всі якби міри пожежної безпеки також з представниками ДСНС було проведено. Ну, після того, якби є вимога, є в нас вогнегасник порошковий, тому що багато електричних приладів, якби може щось статись, ми підготовлені, всі ознайомлені. А такого як газове обладнання у вас є? Немає. Ні. Ну, якби газове обладнання не використовуємо, обладнання тільки електричне. Газове вогню також не використовуємо. Газове обладнання відповідно до правил пожежної безпеки заборонено в даних кіосках, ларьках. Майже усі будиночки первинними засобами пожежогасіння забезпечені, каже начальник Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. Та додає, там, де порушення таке виявили, з працівниками провели роз'яснювальну роботу. В деяких будиночках є вогнегасники, які на сьогоднішній день є в непрацездатному стані та не перезаряджені. Тому з власниками даних будиночків зі всіма проведено розмову стосовно того, щоб в найкоротший термін вони ці вогнегасники привели в робочий стан. Якщо не усунуть, ми будемо звертатись до органів місцевого самоврядування для того, щоб вживались заходи до даних підприємців. Цьогоріч на різдвяному ярмарку встановлено 49 будиночків, з яких проводиться торгівля продуктами харчування, новорічними сувенірами та іграшками, каже заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міськради Світлана Гаврилюк. Та додає, усі підприємці, які торгують на ярмарку, були ознайомлені з правилами протипожежної безпеки, яких мають обов'язково дотримуватися. Наказом по управлінню торгівлі затверджені умови та правила проведення різдвяного ярмарку. Там цілий перелік вимог, що стосується асортименту продукції, зовнішнього вигляду, вимоги до естетичного оформлення об'єкту торгівлі і безпосередньо, що стосується дотримання правил протипожежної безпеки, забезпечення засобами пожежогасіння. Всі учасники ярмарку ознайомлені з цими правилами, з цими вимогами, особисто під підпис. За словами Дмитра Урунова, подібні профілактичні рейди під час різдвяних свят працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій планують проводити раз на тиждень. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Проєкт громадського формування під назвою «Лісогринівецький щит» сьогодні представили на Хмельниччині. Це перший подібний проєкт в області, що поєднує роботу поліції та ОТГ. За словами начальника відділу комунікації Національної поліції області Інни Глеги, члени формування надаватимуть відому їм інформацію про правопорушення на території ОТГ поліцейським, аби полегшити розкриття справ. Як буде реалізовуватися проєкт у Лісогринівецькій ОТГ, дивіться далі у сюжеті. Розпочалася презентація проєкту громадського формування «Лісогринівецький щит» з транслювання відеобезпеки громад. Ми маємо реагувати на порушення закону. Бачиш правопорушення – не мовчи. Безпека громади – це наша спільна відповідальність. В цьому ми всі рівні. Про даний проєкт Олександр Саварин дізнався від знайомих, розповідає чоловік. Я зацікавлений в тому, щоб там, в моєму селі і взагалі на території всієї громади був правопорядок. Я певний час пожив за кордоном, бачив різницю між охороною
безпеки громадян там і в нас. Там набагато це більше розвинутіше. За словами керівника громадського формування Юрія Біленького, проєкт реалізується на волонтерських засадах. Ми готові виступати як перемовники між людьми і поліцією. Трошки будемо патрулювати, в нас є вже 6 екіпажів, по двоє людей в машині. Це автомобілі власників, власні автівки хлопців наших, членів нашого громадського формування. Вони готові просто курсувати, хто ввечері, хто днем. Заступник голови Лісогорнівецької ОТГ Олег Руди каже, проєкт «Лісогорнівецький щит» допоможе поліції швидше реагувати і ефективніше виконувати роботу. Дане громадське формування допоможе працівникам поліції швидше реагувати на ті ситуації, це крадіжки, можливо, якісь ДТП або вчинення третіми обосторонніми особами якісь противоправних дій. Олег Рудик додає, також в планах є створення Центру безпеки громадян. Дане громадське формування зможе своєю кількістю людьми організувати більше безпеку на нашій території. Згодом ми хочемо створити ще Центр безпеки громадян на території нашої громади, і щоб всі служби, це тобто поліція, медики і пожежні служби, були в одному місці. Андрій Гуменний, новини на Спільному, Хмельницький. Найстарші слухачці Славутського університету третього віку Олені Георгіївні Логвінович пішов 93-й рік. Жінка вивчає англійську, основи комп'ютерної грамоти, культурологію, краєзнавство та займається аеробікою. Крім цього, відвідує 3 славутські клуби – активне довголіття, надвечір'я та джерело душі. Студентка, яка розміняла сотий десяток років, нарікає – занять замало, особливо з оздоровчої гімнастики. Заняття з аеробіки в Славутському університеті третього віку раз на тиждень. Їх відвідує 42 студентки університету. Людмила Ніколюк, тренер-волонтер, яка проводить заняття з гімнастики, каже, на вік своїх підопічних не зважає. В групі записано 42 чоловіка і завжди приходить дуже багато. Наші жіночки, хоч і вони мають похилий вік, але вони настільки енергійні, настільки розцвіли, настільки вони стали активні. Нам це придають бодрості. Нам це додає бадьорості, оптимізму. Та якби в нас було більше занять з аеробіки в тиждень, щоб ми могли більше спілкуватися і покращувати здоров'я. Найстарша студентка університету, 92-річна Олена Логвінович, каже, одного заняття з оздоровчої гімнастики в тиждень замало. Вона кожного ранку робить зарядку, а в теплу пору щодня плаває в річці. Треба рухатись. Літом на річці, як починається чистий четвер, я вже на річці купаюсь. З чистого четверга все літо і майже до снігу, як сніг падає. Можливо, навіть вона ще запалила усім своїм ентузіазмом і цим бажанням бути такою активною, бути такою життєрадісною, що всі зараз потягнули сюди і беруть з неї приклад. Вона ще жодного заняття не пропустила. Жара чи холод, чи роботи от на дачах в людей, вона і там попрацює, і обов'язково пройде на заняття. Одноліток Олени Логвінович в Славутському університеті третього віку немає. Була одна жінка та за станом здоров'я покинула заняття, каже Олена Георгіївна. Секретів довголіття колишня вчителька біології, каже, не знає. Який секрет? Секрета немає в мене. Так, звичайне життя проживаю, ну, ніяких ізисків, дуже скромно ми все життя жили, тому що війна, тяжкі часи. Я вже звикла до економії. Олена Георгіївна в свої 92 роки вивчає основи комп'ютерної грамоти, відвідує заняття з краєзнавства, культурології та вивчає англійську. У мене дочка живе в Америці і внуки в Америці. У моєї внучки чоловік китаєць, то він тільки по-англійськи говорить. Мені тяжко з ним спілкуватись, я 7 разів літала в Америку вже, дітей цих правнуків глядіти. У мене 4 правнуків там. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
влаштують урочистий марш та винесуть бойовий прапор на плац Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Так, завтра вижди готують прикордонники, відзначатиме 27-му річницю з дня створення. З того моменту академія підготувала понад 10 тисяч випускників. Про це Суспільному розповів ректор академії Олег Шинкарук. За його словами, святкувати чергову річницю у виші розпочали сьогодні. Зокрема, вручили відзнаки та грамоти ветеранам академії. Я вважаю, що кожна держава починається з кордонів, а так як наша академія, Національна академія Державної прикордонної служби, вона єдина в Україні, тому вибір не стояв. Я знала, що я буду йти тільки сюди і цілонаправленно йшла до цієї мети. Як дівчині мало бути важко, але до всього звикаєш, тому зараз взагалі ніякого такого напрягу немає. Все спокійно. По випуску з академії я матиму первинну посаду оперуповноважений, тому що я на спеціалізації оперативно-розшукова діяльність. Бачу свою службу десь, скоріш за все, в західному регіональному управлінні, туди хотіла б саме потрапити. 8 команд беруть участь у відкритому міському турнірі з гандболу, присвяченого Дню Святого Миколая. Змагання розпочалися сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Подробиці далі у сюжеті. У відкритому міському турнірі з гандболу беруть участь спортсмени не тільки з Хмельницького, але й інших міст України, розповідає головний секретар змагань Ганна Ліськова. Самі молодші – це дітки 2010-13 року. Це, можна сказати, першачки. На цьому турнірі будуть відзначатися кращі гравці, кращі захисники, кращі воротарі. Це останні подібні змагання в цьому році, каже директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Як етап підготовки до всеукраїнських змагань, які запланов вже з нового року. А змагання відбуваються до Дня Святого Миколая. І найкращим подарунком напередодні святам є перемога, кажуть наймолодші учасники. Хотів би отримати гандбольний м'яч, бо мені дуже подобається цей спорт. Я хочу отримати від Святого Миколая перемогу. Учасник змагань Ігор Гохлов займається гандболом 4 роки. Хлопець каже, перед новорічні змагання особливі. Це добре грати, коли якийсь новорічний праздник, коли в тебе адреналін і ти хочеш перемогти до свята. Тренер команди з Чорноморська Валерія Паламаренко говорить, що до Хмельницького на подібні змагання приїжджають кожного року. Це наш улюблений город, місто. Ми дуже часто сюди приїжджаємо, дружимо, спілкуємось з тренерами, з учнями, з спортсменами. Фінал відкритого міського турніру з гандболу відбудеться 14 грудня. Окрім традиційних грамот і медалей, усі учасники отримують солодкі подарунки. Ділиться Ганна Юськова. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!